Ми знаходимося у холі поліклінічного відділення Тернопільської клінічної лікарні номер 2. Тут учасникам акції «Ні цукровому діабету» вимірюють тиск та роблять аналіз вмісту цукру у крові. Експрес-тести розпочали робити о 8-й годині. Я сьогодні була в поліклініці та вирішила перевірити свій рівень цукру. На всякий випадок треба контролювати такі показники. Я щаслива, що я здорова. Медична сестра Наталія Грицишин вимірює тиск, записує дані учасників та результати тестів. Спочатку пишемо стать або жінка, або чоловік, потім пишемо повних років, тоді пишемо тиск систолічний, діастолічний, пульс, і якщо є аритмія, воно також нам покаже. І цукор крові, якщо людина їла, то ми записуємо, що вона їла, а не їла, то пишемо таке. Яка норма? В цьому глюкометрі до 6,1, що вище 6,1, то вже є повишений цукор, і треба звертатися до сімейного лікаря, сімейний дасть направлення до ендокринолога. Марії Шершньовій 75 років. Жінка розповідає, хворіє на цукровий діабет 2 роки. Я пішла до лікарки на прийом, там сижу, чекаю, і спустилась, щоб перевірити різницю. Тут, як вам різниця? Там 8,7, а то 7,4. Акція «Ні цукровому діабету» триватиме 2 дні. Для цього в місті працюватиме 11 бригад, розповіла медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. За такими адресами: вулиця Купчинського, 14, в місті Тернополі це знають як міська поліклініка номер 2, на Острозького, 6, колишня поліклініка номер 1, там знаходяться наші амбулаторії, а також на Степана Бандери є амбулаторія, на Куліша, 7А, в районі 27-ї школи, на Петриківській вулиці, на Волинській є. Від того, на якому етапі в людини виявлений це захворювання, від того залежить його подальше якість його життя. У 2019 році на Тернопільщині діагностували цукровий діабет у близько 3 тисяч осіб, розповіла експертка обласного управління охорони здоров'я Надія Гулько. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.